Замість звичних указок та крейди в руках вчителів – пензлики. Лінія за лінією на стіні оживають малюнки. Це соняшникове поле – символ багатства та сили, розповідає вчителька Марина Албу. Вона й вимальовує квіти. Коли малюєш, ти думаєш тільки про добробут, про те, щоб ми досягли своєї цілі, про те, щоб збулася мрія всіх українців. А тут у небі пролітає лелека, показує Любов Будник. Малювати обрала саме цю птаху, бо, каже, для неї це втілення України. Лелека в мене символізує мир, свободу і подивіться в неї, наскільки розправлені крила. Це наскільки миролюбива наша держава Україна, що тут це все сказано. І хоч художньої освіти жінка не має, та каже, лишитися осторонь не змогла. Для мене за честь внести свій мазочок у цю красу. У центрі стінопису дівчина, що обіймає Україну. І саме ця ілюстрація тут особлива, розповідає вчителька народознавства Олена Суворова. Вона молиться і зосереджує свою увагу, всю свою любов на збереженні України. Малюють жінки за контуром та кажуть, коли в руки потрапляє фарба, політ творчості не зупинити. Де темніше, де світліше зробити колір, вже дивимося по ходу нашої роботи. Ми постійно спілкуємося, постійно обговорюємо кожен елемент, щоб це була спільна робота, щоб вона не була роздрібнена і щоб виглядала разом як одним цілим. Мурал створюють на стіні в актовій залі. Роботи розпочали тиждень тому. Олена Суворова каже, цей малюнок після нашої перемоги нагадуватиме, що ми не здалися і в найтемніші часи продовжували творити. Ми зараз дуже переживаємо нелегкі часи. І от я думаю, такий мурал, він буде нас надихати на якісь приємні і хороші почуття. Продовження творити, продовжуємо навчати дітей, спілкуватися, допомагати один одному. Це і надихає творити, не зупинятися. Тобто продовжувати і мурал малювати, і інші якісь хороші справи робити. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Суспільне новини. Черкаси.